прямому ефірі новини. Вітаю вас в цій студії. Разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. 28 жовтня відзначають День вигнання нацистських окупантів з України. Вінниця протестує. Сьогодні у місті відбулось одразу 4 мітинги. Один з них завершився перекриттям центральної вулиці. Безпритульні коти не стали повноцінними жителями Вінниці. Депутати міськради не проголосували за рішення про визнання цих тварин частиною екосистеми. Вінниччина потрапила до Книги рекордів України за досягнення у сфері літератури. Сьогодні у Вінниці відбулось кілька акцій протесту. Мітингувальники вийшли. Мітингувати вийшли захисники кішок, обурені зростанням тарифів, невдоволені будівництвом автомийки та вінничани, які придбали квартири у житловому комплексі «Європейський квартал». Останні перекрили рух вулицею Соборною. Чим невдоволені і чого вимагали, розбиралась Руслана Ткачук. Вінниця в заторах, а саме вулиця Театральна. Громадський транспорт тут стоїть, студенти та іногородні громадяни добираються на вокзали пішки разом із валізами. Усе тому, що хаотично по пішохідному переходу на вулиці Театральній ходять громадяни, протестують проти одного із забудовників, а саме Європейського кварталу. Це, грубо говоря, не мітинг, ми просто переходимо пішохідний перехід. Справа в тому, що нас якби не хочуть підключати до Вінницької електромережі. Тобто у нас зараз світло від забудовника, і ми платимо, всі люди платять 90 копійок, я плачу 2,80, як і всі мої жителі. Зібралися на мітинг жителі Європейського кварталу завдяки соціальним мережам. Я зараз мама, яка в декреті, в якої двоє дітей, 4 роки, синочку і 2 роки. Ми прийшли сьогодні з дитиною, оскільки ми вже 3 роки тому заплатили за квартиру повну вартість квартири. Тобто вся, одразу всю суму заплатили, 3 роки ми не можемо отримати квартиру. У нас немає грошей, немає житла. Сподівалися, що дитина буде вчитись повзати там, а зараз він вже нас розмовляє і питає, коли ми будемо жити в новому будинку. Я не знаю, коли ми будемо жити в новому будинку. Нас це дуже-дуже болить. Протест триває вже кілька годин. За цей час представники забудовника так і не з'явилися. Зараз уже дивимося на годинник 13:45. Зібралися, люди збирались на 10-ту годину. Як на мене, це ставлення неповаги до людей, що зібралися. Людей доволі багато, як ви бачите. Представники влади з'явилися, наскільки я знаю, не так давно теж. Між тим, вінничани, які поспішають по справах, кажуть, такими діями мітингувальників обурені. Я розраховувала на те, що я після пар відпочину і поїду тролейбусом відразу до себе додому, але мені довелось 9 кілометрів йти пішки, тому що транспорту просто немає. Кондуктор тролейбусу каже, про причини перекриття руху дізнавалися з інтернету. Стоїмо вже час 10. Другий раз стоїмо. Туди їхали, стояли, звідти стоїмо. Ну як і незручності? Незручності для всіх, для нас, для пасажирів. Люди розмущаються, нема чим їхати, п'ятниця. Патрульна поліція регулює рух і слідкує за порядком, однак коментарів не дає. Попередньо там проходить мітинг, у зв'язку з чим я вам пояснити не можу. О 15-й годині рух Соборною відновили. Руслана Ткачук, Ігор Самчук, новини. Оскільки сторона забудовника до людей так і не вийшла, ми зв'язалися телефоном із директором Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради і попросили прокоментувати ситуацію. Я зв'язався з представниками забудовника. Вони повідомили, що ті люди, які я дзвонили, вони приїхати зможуть тільки після 6-ї години. Люди дозвонилися до іншої представника забудовника, вона повідомила, що вона за кордоном. І з 2-го числа вона приїде, і ми домовилися, що ми разом знову зберемось для того, щоб вирішити ці питання, про які люди говорять. Вдруге за цей місяць жителі двох будинків по вулиці Келицькій вийшли на мирну акцію протесту. На цей раз під стіни міської ради. Мешканці проти того, аби під вікнами їхніх під'їздів споруджували автомийку. Кажуть, їхньою думкою ніхто не цікавився, а громадських слухань не проводили. Тему продовжить Вікторія Гетьман.
10 ранку – Майдан Незалежності. Навпроти мерії зібрались протестувальники. Вимагають зупинити будівництво автомийки. Ні автомийки біля наших будинків і під нашими вікнами. Між зупинками 600-річчя та Лялі Ратушної біля Дому молитви є зелена зона з багаторічними насадженнями. І наразі нам стало відомо, що під нашими вікнами будують цілодобову відкриту автомийку самообслуговування. Там колись паслись кізочки. Влаштовувався літній кінотеатр по суботам ввечері. Ми дуже любили там гуляти. Акцію протесту щодо спорудження автомийки мітингувальники проводять вже вдруге. Тиждень тому подібну влаштували на місці будівництва. Автомийці ні! Автомийці ні! Протестувальники кажуть, підготовчі роботи з будівництва автомийки розпочались наприкінці вересня. Громадських слухань ніхто не проводив. Що ж це таке? Біля одної дитячої площадки поставили заправку, біля другої ставлять автомийку. Це що вже нам не жити? Нам сказали, що це не вулиця, ніяких знаків, ніяких тротуарів там не положено. Ви представляєте, до нашого будинку добратися неможливо, між нашими будинками. До будинку 50Б теж не пройти. За словами мітингувальників, згідно з державними санітарними правилами планування та забудови населених пунктів, спорудження автомийки незаконне. 50 метрів, мийка на 6 боксів немає будуватися біля житлових будинків, а по-новому взагалі 100 метрів немає будуватися по новому законодавству. По-перше, не може бути ніяких водних об'єктів. Якщо вони є, ці водні об'єкти, то взагалі там не дозволено будівництво. Учасники акції вимагають будівництво автомийки на Келицькій припинити, а на її місці облаштувати зелену зону. Ми пропонуємо перенести автомийку 200 метрів вище по Келицькій, за заправкою є місце, яке не треба вирізати дерева, не треба асфальтувати, тому що там є асфальт, там є під'їзд. Ми пропонуємо перенести автомийку до Мегамола, там є недобудова радянських часів, там хоч на 12 місць, там немає житлових будинків, там повно машин цілодобових. За кілька хвилин до протестувальників виходять представники влади. Прийнято рішення, що на сьогоднішній день всі будівельні роботи зупиняються. Вони, в принципі, не розпочаті, там були проведені деякі підготовчі роботи. Розміщується на сайті міської ради оголошення про проведення громадських обговорень. Це вони проходять десь місяць, ідуть у громадські обговорення. Потім в кінці обговорень проводяться громадські слухання. За словами Степана Ковальчука, якщо під час громадських слухань мешканці будинків будуть проти спорудження автомийки, її будівництво по вулиці Келицькій припинять. Вікторія Гетьман, Юрій Добровольський. Новини. Безпритульні коти не стали повноцінними жителями Вінниці. Депутати міськради не проголосували за рішення про визнання цих тварин частиною екосистеми. Документ ініціювали кілька громадських організацій, серед них «Соціальна перспектива». Її представниця Руслана Кравченко пропонувала вакцинувати та стерилізувати безпритульних котів, а також дозволити їм зимувати у підвалах житлових будинків. Мовляв, подібне рішення вже прийняли міста-мільйонники, такі як Одеса, Київ та Дніпро. Чому вінницькі обранці висловили спротив – далі у сюжеті. Вінничанка Раїса Красінська 15 років опікується безпритульними котами. Годує їх кілька разів на день та облаштовує їм прихисток, здебільшого між гаражами. Каже, влітку дворових тварин масово почали труїти. Жінка усе фотографувала та щоразу викликала поліцію. Перший раз було 4 липня. Три сарделі кинули, потім 9 липня коло лавки кинули одну сарделю. Перший раз було втравлено 11 котів. Це 11, яких ми знаємо, ну тут ще з других домів приходять. За любов до котів її не люблять сусіди, каже Раїса Красінська. Це при тому, що всі тварини у дворі вона щепила і стерилізувала у ветклініці. Щоб не трогали людей тих, які заботяться. От візьміть, ми вже всіх простерилізували за свої кошти. Нам не треба особисто для нашого дому. У нас на кожного є книжка. Вони всі у нас з прививками. Рішення, яке б мало вирішити проблему із котами, підготувала зоозахисниця Руслана Кравченко. Після двох петицій, які набрали голоси, але залишились без розгляду, вона домоглась винесення питання на сесію міської ради. Хочемо, щоб котів перестерилізували на базі притулку муніципальної, який зараз зроблений для собак, бо що він тільки для собак. Коти – це трошки інший вид, вони не можуть існувати в притулку, в клітках, самі розумієте. Якщо вони будуть простерилізовані, вакциновані, ми наполягаємо на тому, щоб вони жили в своєму природному середовищі, серед людей, і в них були опікуни. На виступ Руслани Кравченко реагують у сесійній залі. Депутат Павло Задорожнюк через те, що котів хочуть прирівняти до мешканців міста, розсміявся до сліз. Треба прирівняти їх тоді до не тільки котів, до кого там, до воробів,
до всіх тварин, що у нас є на території міста Вінниць. У мене теж є кіт вдома. То що, це не викликає сміх? Чи серйозно треба на все дивитись? В житті багато є чого смішного. Інші депутати знайшли у документі юридичні прогалини. Окрім того, засумнівали, що мешканці багатоповерхівок погодяться відкрити на зиму підвали для безпритульних тварин. Якщо ми визнаємо когось жителем, то відповідно автоматично ми як будемо долучати їх до людей, до населення міста Вінниці і обраховувати всі статистичні показники теж на дану частину населення. Тобто це вже є правова колізія, юридична колізія, яка не дає змоги нормально приймати це рішення. Зрештою, лише 9 депутатів голосують за. Рішення не прийнято. Давайте ми не будемо, як кажуть, дуже тут спішити, або погодити, вибачте, не така висказана гарячка. А тут сидимо, що ми вирішимо ці питання. Про себе можу сказати, в мене з вами кількість є. Як альтернативу, зоозахисникам запропонували внести котяче питання до програми регулювання чисельності тварин, яка затверджена у місті у 2016 році. Однак Руслана Кравченко впевнена, це проблеми не вирішить. Йде зима, остається факт фактом. Коти на вулиці, коти не стерилізовані, не вакциновані, ніхто не займається, окрім опять же, тих волонтерів, які не можуть взяти на себе таке навантаження фінансове. І знов буде живодерня. Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков, Олександр Базюк. Новини. Кормили в подвал. 28 жовтня відзначають День вигнання нацистських окупантів із України. Щороку вінничани вшановують пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів до меморіалу слави на Європейській площі. Віддати шану українським героям у 74-ту річницю визволення прийшли містяни, представники місцевої влади та ветерани. Більше в наступному сюжеті. Гімн України у супроводі духових інструментів, живі квіти, вінки та чоловіки у військовій формі. Так вінничани вшановують пам'ять загиблих воїнів у день вигнання нацистських окупантів із України. Віддати шану на площу Європейську щороку приходить ветеран війни Василь Слюсаренко. Нинішня молодь повинна вчитись на тих подіях, котрі відбувалися 70-80 років тому. Я скажу вам відверто, не вся молодь сприймає ці події. Їм якось знаєте, що є, що нема. Вони живуть сучасним життям. За словами Василя Слюсаренка, він брав участь у бойовому радянсько-китайському конфлікті. Що вам сказати? Це важкі спогади. Ця подія, яка не радість. Це просто горе, біда для нашого народу. Я вважаю, що ми достойні у своєму віці, в своєму розумінні віддати шану тим людям, котрі захистили нашу державу, вас і всіх нас. Серед тих, завдяки кому Друга світова завершилася перемогою, і Леонід Коперський. Каже, ніколи не забуде емоції людей, котрі проводжали вінницьких військових, а потім зустрічали живими та здоровими. Важкі часи були, але ми все ж таки вистояли, геройство проявили наші люди всі. Все зробили, щоб наші діти, наші внуки жили достойно і хорошо, і прекрасно, і в мирі. Руслана Ткачук, Юрій Добровольський. Новини. Вінниччина потрапила до Книги рекордів України за досягнення у сфері літератури. Відзначили проект, до якого входять краєзнавчі книги про історію, побут та традиції нашого краю. Бібліотечна серія «Моя Вінниччина. Село і люди» видається за рахунок коштів Вінницької облдержадміністрації та Вінницької обласної ради з 2013 року. За цей час було написано більше 30 томів форматом А4. Ще 15 планують видати наступного року. Книга «Національний рекорд України» відмічає в основному ті рекорди, які стосуються розвитку України, її здобутків. І сьогоднішня подія є одною з найважливіших для книги рекордів. Тому цю головну номінацію я хочу вручити Вадиму Вітковському. Проєкт «Моя Вінниччина» на Україні він є феноменальним, тому що нічого схожого немає абсолютно. Хоча до нас почали після презентації попередніх приїжджати, вже переймати наш досвід.
ми вважаємо, що цей проект він майбутній, і Україна його підхопить, тому що не одним газом, не одною електрикою чи якимись там розкішними подарунками живе людина. Людина живе перш за все своєю історією, яка надзвичайно багата і повчальна, і без неї просто не можна буде виховати підростаюче покоління в національно-патріотичному дусі. Це все, про що встигаємо розповісти. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.